Це кухня благодійного фонду «Карітас». Кухар Любов Войтович сьогодні приготувала 5 гарячих обідів для людей з інвалідністю. Сьогодні ми приготували першу страву, це є суп рисовий, каша гречана і відбивна куряча, салат з бурячка, хлібчик, булочка, йогурт маємо для наших стареньких, одиноких, які не можуть вийти з дому, ми їм приготували такий гарячий, свіжий обід. Зараз ми їдемо до кого? Тамара Гречишнікова – пенсіонерка, доглядає за чоловіком. Їм волонтери привезли 2 гарячі обіди. Велике дякую. Тут так багато всього. І йогурт – добре. Я не можу, бо важкий інсульт перенесла, а в чоловіка – ноги. Я думала, що він за мною буде доглядати, а я за ним доглядаю. Ноги відняло і ще й діабет. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук каже, гарячі обіди від фонду возитимуть раз на тиждень до кінця березня. Також він розповів, як обирали людей, яким продукти харчування возитимуть додому. Коли будуть возити цей обід, очевидно, що в час перед обідом, так, щоб людина відчувала, що вона обідає. Ми вибирали, перш за все, людей, і це було домовлено з ініціатором цього проєкту паном Сергієм Кичулою. Ми вибирали людей із нашого проєкту, який називається «Домашня опіка». Це є проєкт по стареньких, літніх, одиноких людях. Ці люди старенькі вже є роками перевірені. Координатор проєктів громадського об'єднання «Файний.UA» Юрій Кулик розповів, проєкт «Про милосердя» наразі працює у тестовому режимі. Зараз збирають кошти на інший автомобіль, який залучать до проєкту. Це автомобіль одного з підприємців Тернополя, який надає автомобіль в тестове використання на певний період часу. Цей автомобіль не буде переданий на Caritas. Він буде просто виконувати функцію тестову по розвезенню і забезпеченню їжею потребуючих. Потрібно ще один автомобіль, але формат автомобіля має бути інший. Це вже, наприклад, може бути малий автомобіль, ну, до прикладу, кадік, але який зможе розвозити їжу потребуючим, а також в кузові зможе перевозити одну людину на інвалідній колясці. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.